першому у нас наступний поєдинок, в якому ми так само побачимо забиті м'ячі. Це поєдинок, в якому Олімпік приймав Ворсклу. І Ворскла, яка дуже впевнено от починала цей сезон, але команда десь трошки нестабільно грає. Тут бачимо, ставиться вільний удар. Дуже рідко, ну, таке незвичне явище взагалі в українському футболі, правда? От на такому рівні. І бачите, прошиває. Денис Дедечко. Да, тут череда рикошетов. Ну, з такого розстояння. Просто прошив. Да, просто прошив. Да, з удара. Але Олімпік, я вам хочу сказати, що ця команда, от, ну, вольова, вона б'ється, вона намагається чіплятися до останнього, вона не здається, команда має свою гру, команда має свій настрій, команда має свою, так би мовити, ну, волю. Перша жовта картка Янузі, ми побачили, от ще шанс. Шанс, ну, тут треба забивати, в таких моментах треба забивати, для того, щоб ставити крапку і все, і на тому все закінчувати. От бачимо далі атаки цього разу вже Олімпіка. Не вдалося забити Шерифу. Ну і ця друга жовта картка Янузі. Я чесно кажучи, не розумію, як в таких ситуаціях, для чого от... На чужій половині. Знаю, що є жовта карточка, але це явно. На чужій половині поля, да. На чужій половині. На чужій половині, да. М'яч чуть ли еле достає. Смисл цього прыжка, ну просто. Или это где-то, может, такие эмоции уже? Ні, так неправильні емоції, тому що, в принципі, це він підповів команду. Тому що в меншості грала команда, подивіться, який момент. Тут ледь не забив свої ворота Сапай. Там, то вообще... Видохнув. Сапай ледь не забив свої ворота. Спочатку Ткачук, від нього м'яч влучив поперечно, потім м'яч від Сапая ледь не вискочив. І тут штрафний. І тут ми довго думали, було порушення правило чи не було порушення правило. Все-таки Ткачук зізнався, що було порушення правило. Да. І Семенина, подивіться, на 88-й хвилині робить рахунок 1-1. І Олімпік знову ж таки забиває, знову таки заробляє очки. Юрій Миколаївич. Ну, очень симпатичная команда. А за рахунок чего она такая симпатичная? Я думаю, все-таки тренеры все вместе. Во-первых, они не стали набирать достаточно много футболистов после того, как они вышли в высшую лигу. Сохранили костяк, как мы говорим, вот есть костяк. И плюс добавили все-таки чуть-чуть опытных. Тот же Лызенко, вот этот, который нападающий, еще там кое-кого взяли. Но у них есть костяк и есть рисунок. Самое важное, что есть игра у команды. И мне очень импонирует эта команда. Эдуарда. Ну, после неубедительного какого-то, да, первого тура, они сыграли пару удачных игр и поверили в то, что действительно ничего страшного в премьер-лиге нет. И спокойно набирают свои очки, самое главное, с теми соперниками, которые их по уровню, да. И со временем замахивается и на большее.